Це не війна Путіна. Російська опозиція скликає у Берліні антивоєнну демонстрацію. Якби ці слова мали зміст і від демонстрації насправді можна було б чогось очікувати, зараз би мережею ширилися ролики з закликаннями у дусі постачання зброї Україні. Єдина опція. Або ж це не війна Путіна. Це війна, за яку ми всі несемо відповідальність. Або ж, ну, якщо вже, знаєте так, зовсім пофантазувати, то наш російський народ перетворився сьогодні на аморфну масу перед телевізором. Гіркоту власної типової нікчемності мільйони маленьких жалюгідних людей компенсують імперськими фантазіями про наддержаву. Ну, або щось ще на кшталт, ну, я не знаю, такого. Проте, організована Юлією Навальною, Іллією Яшиним і Владимиром Карамурзою, хода, схоже, стане просто листопадовою прогулянкою Берліну. Прогулянкою без гідності та без наслідків. Таке собі, знаєте, креативна грантова заявка нікому не потрібної НГОшки з прицілом на німецьке чи європейське фінансування. Це не боротьба проти російського режиму, це боротьба за німецьку медійну увагу. Тож, якщо іще й демонстрація, то хіба що власної слабкості. Так, я мушу визнати, на противагу жопневій мирній демонстрації Сари Вангенгнехт і її компанії у недільному російському ремейку відповідають за російську загарбницьку війну проти України, несеш все ж таки росіяни. Проте лише один конкретний росіянин. Всю злочинність загарбницької війни, весь жах її безперервного терору проти цивільного населення України Карамурза, Навальний та Яншин вміщують у зручний термін – війна Путіна. Мовляв, не наша це війна. Колективна відповідальність? На це питання Карамурза в одному з ефірів з неприхованою злістю кидається на Захід. Це ж ви, мовляв, Путіна пригріли і викликали. Захід винний у війні Росії проти України. І, до речі, так каже не лише Карамурза, так каже ще й Путін. І так, замикається імперське коло пороку. Хотів би я теж говорити, що це не моя війна. Проте, ви знаєте, якось не вимовляється. Ані коли говорю телефоном з мамою після чергової ночі російського терору, ані коли дивлюсь на світлини друзів, що були на нулі та лишилися без кінцівок. Ніколи не скаже, що це була не його війна і чоловік зі Львова, у якого російський терор назавжди забрав дружину і трьох доньок. Не вимовляють це і батьки 589 вбитих українських дітей, вбитих росіянами. Тими росіянами, за яких Карамурза, Навальний і Яшин не хочуть нести відповідальності, але від імені яких вони хочуть говорити на Заході. От така вона ця Росія. І такий її імперський світогляд. Вакантне місце, самокритичність у ньому перейняло постійне самолюбство і самокопання. Що Україна, що власне війна є другорядними обставинами для цих російських нетвайнєнщиків. Насправді, право визначати хороших русських росіяни делегували нам, українцям. Вони передавали нам свої повноваження кожною бомбою, яку скидали на Маріуполь. І, до речі, скидав їх не особисто Путін. Вони знову і знову підписували цей договір кожним своїм зґвалтуванням українських жінок у Бучі та інших містах. І, до речі, я знову хочу зауважити, гвалтував їх не особисто Путін. І щонайменше 148 тисяч разів вони позбавили себе права на оскарження нашого вироку кожним воєнним злочином після 24 лютого 2022 року, скоєних не особисто Путіним і навіть не за його особистим наказом. І так само вони делегували нам це право кожним своїм, важко сказати, на просте питання, чи варто постачати Україні зброю. Наші вимоги до росіян, і ми маємо абсолютне право на ці вимоги, вони насправді дуже прості. Визнання власної відповідальності, відчуття сорому, висловлення вибачення, підтримка територіальної цілісності та суверенітету України, підтримка постачання зброї Україні для самооборони, підтримка санкцій, як персональних, так і секторальних, підтримка звільнення всіх українських військовополонених та політичних в'язнів, що перебувають у російських тюрмах, підтримка повернення викрадених дітей, підтримка виплати репарацій на відбудову України цілком і повністю з податків російських громадян,
І так, постати перед міжнародним правосуддям має не лише Путін, але весь російський режим і кожен окремий воєнний злочинець. Мені насправді, знаєте, байдуже, як росіяни житимуть із тягарем своїх воєнних злочинів після нашої перемоги. Проте я точно знаю, що шлях одужання нації починається не з применшення масштабів загарбницької війни чи з відмови національної відповідальності за неї. Він починається з Віллі Бранта, що став на коліна перед польським меморіалом жертвам геноциду, скоєного його співвітчизниками. Мені насправді дуже складно уявити собі Навальну, Карамурзу та Яшина на колінах перед стіною загиблих за Україну на Михайлівській площі у Києві. Так само складно мені уявити, що їх вони коли-небудь будуть обрані на російських демократичних виборах. Бо російська опозиція – це оксиморон, поняття, що суперечить саме собі. Зі своєю піар-боротьбою в неіснуючій війні Путіна троє російських вигнанців куди більше заслуговують на звання опозиції Путіна. Ви знаєте, я знаю одного німця. Він щодня виходить на одиночну демонстрацію перед російським домом на Фрідріхштрассе з вимогою, щоб ця філія Россотрудничества нарешті потрапила під санкції. І кожен день цей ні в чому не винний німець виявляє в мільйон разів більше порядності та гідності за цих трьох, прости господи, росіян. Найменше, що могли б зробити Карамурза, Навальна і Яшин, це закликати своїх співвітчизників нарешті вимкнути їхні телевізори, переключитися з пропагандистської хвилі та вийти на вулиці. Але ж це занадто небезпечно, скажуть вони. Занадто небезпечно. Так, я і скажу своїй мамі, коли ми наступного разу говоритимемо після чергової ночі російського терору, що це занадто небезпечно. Друзі, а я нагадую, щоб ви не забули поставити вподобайку, хорошу чи погану, на ваш розсуд, ну якщо ще не підписані на канал, то саме час це зробити прямо зараз.